Вітаю в ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. Харківщиною пройшовся циклон Юлія. Без світла залишились люди у 101 населеному пункті. Несправна сантехніка та гнила підлога. Ночі ворують все. Сифон зняли. Прокладок немає. Гаряча вода перекрита. Мешканці гуртожитку в індустріальному районі 10 років чекають капремонту. Сучасні лицарі. У Харкові пройшов чемпіонат із історичного фехтування. Україну накрив циклон Юлія. На Харківщині через пориви сильного вітру валились дерева та паркани, а на дорогах утворилась ожеледиця. У 7 районах області населені пункти частково залишилися без електрики. Синоптики переконують, Україну очікують ще 2 циклони. Коли це станеться, знає Артем Листопад. Циклон із тендітною назвою «Юлія» пройшовся Україною зовсім не як дівчинка. Зокрема, і на Харківщині негода наробила лиха. В обласному центрі вітер повалив більше десятка дерев. Лідерами за кількістю викорчуваної деревини виявилися Слобідський та Індустріальний райони. До Харківської області циклон зайшов з півночі. Погода почала погіршуватися близько 5-ї вечора. Ближче до опівночі вітер вже ламав дерева та валив паркани. В соцмережах люди почали постити наслідки стихії. Однак поваленими деревами негода не обійшлась. Подекуди вітер був настільки сильним, що ганяв сміттєві баки по дворах, як от у Харкові на вулиці Шариковій. Власники припаркованих поруч авто таким подіям не зраділи, повідомляють у соцмережах. Перепады давления от высокого к низкому вызывали такой ветер сильный. В частности, наиболее сильный ветер – это был юго-восток Украины, это был запад Украины, естественно, Карпаты. Ну и Харьковской области тоже досталось. В Харьковской области ветер был до 20 метров в секунду, в Харькове было 18 метров в секунду. Про масштабні надзвичайні ситуації минулої доби не йшлося. Допомога рятувальників в області знадобилася лише двічі. В Золочівському районі, в селищі Краснопілка, де дійшло повідомлення про те, що там не змогла самостійно виїхати карета швидкої допомоги. В місті Харкові узвіз Вісняна, там на колії, трамвайні колії впали дерева. Внаслідок погіршення погоди у регіоні нещасних випадків не зафіксували. Однак на Вовчанщині під час снігопаду водій легковика насмерть збив 62-річного чоловіка, який рухався на неосвітленій частині узбіччя. А у 7 районах області вночі без світла залишилось більше 100 населених пунктів. Станом на 12 дня без електроенергії було тільки 8. Ждем еще 2 циклона буквально, это 28 числа и 1 марта, когда будут происходить также ухудшение погоды, усиливаться ветер. Однак такого сильного вітру, який був минулої доби, синоптики не очікують. Артем Листопад та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». У Харківській області вилучають з продажу небезпечний продукт харчування. Як повідомили у Держпродспоживслужбі, у коріандрі тонкого помолу з Болгарії виявили сальмонели. Ця бактерія викликає гостре кишкове захворювання. Підприємців, які реалізують або використовують небезпечний продукт, попереджають про необхідність вилучити його з обігу. Та у строк не більше 2 робочих днів письмово проінформувати про це Головне управління Держпродспоживслужби. 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи. Зміни торкнуться спеціалізованих медзакладів. У соцмережах почала розповсюджуватися інформація, що у зв'язку з цим в Харківській області масово закривають лікарні. У Північному міжрегіональному департаменті Національної служби здоров'я України цю інформацію спростовують. Наразі на Харківщині 129 закладів подали заявки на підписання договору з НСЗУ в межах другого етапу реформи. Ці лікарні, в яких є пацієнти, ці лікарні можете не хвилюватися. Ці лікарні, в яких пацієнтів немає, а оплачується
пусте ліжечко, отоплене, освітлене. Ну, там треба тоді власнику лікарні місцевій владі або ну, самій лікарні. Треба ну, подумати, які послуги потрібні громаді. Близько 6 тисяч українських пацієнтів із вірусним гепатитом С зможуть пройти курс лікування безкоштовно. Як повідомили у Мінохорондздоров'я, до регіонів доставляють одну з найбільших за останні роки партій препаратів, закуплених державним коштом. Курс лікування розраховано на 3 місяці, його ефективність перевищує 90%. Медикаменти діють одразу на всі генотипи вірусу гепатиту С. Як пояснюють у МОЗі, якщо у поліклініках пацієнтам кажуть, що ліків немає – потрібно звертатися до Департаменту охорони здоров'я. Все геть погано. Несправна сантехніка, труби та гнилі поли. Мешканці гуртожитку в індустріальному районі обурені своїм помешканням. Кажуть, вже понад 10 років приміщення потребує капітального ремонту. Проте цього не відбувається. Чому чекати доводиться так довго, з'ясовували наші журналісти. Ночі ворують все. Сифон сняли, прокладок нет, горячая вода перекрыта, только холодная, потому что все течет. Людмила Іванівна починає знайомити нашу знімальну групу з умовами, в яких опинилися мешканці гуртожитку на вулиці 12 квітня. Скаржитися, окрім злодіїв, тут є на що. Поли гниють, унітаз тече, а вітер дує зі всіх шпарин. Жінка каже, за 10 років від місцевого жилкомсервісу допомоги так і не дочекалися. Ну, ЖЕК как поскольку. У ЖЕКа ничего никогда нет. Мы обращались. Нет, сантехника у нас нет. Того нет, того нет. Гуртожиток розташований на першому поверсі цього будинку. Раніше він належав заводу «Електроважмаш», а років 10 тому перейшов на баланс міста, розповідають люди. З того часу, додають вони, чим далі, тим все стає тільки гірше. А ось ця конструкція означає, що користуватися мийкою не можна, адже вода буде потрапляти прямісінько на підлогу. Цю проблему місцеві намагалися вирішити за допомогою скотчу та мотузки. У гуртожитку 14 кімнат. В них мешкає близько 30 людей. Переважна більшість – діти та пенсіонери. Найстрашніше місце для всіх, нарікають місцеві – це душ. Туди треба спускатися по дуже крутих сходах. Нашли мы мужчина, который согласился нам сделать эти перильца, потому что что я хромаю, вот это я упала здесь на лестнице. Спуститися жінка не наважується, тож екскурсію продовжує Андрій. Чоловік каже, переїхав сюди 2 роки тому. Душ для всього першого етажа. Приблизно двічі на рік, розповідає Андрій, душова перетворюється на найбрудніше місце в усій багатоповерхівці і більше нагадує каналізацію, адже всі нечистоти будинку стікаються саме сюди. Основне все, коли забивається труба, іде от сюди. Тобто піднімається все, що з 5 етажів, от так от, от сюди. От, ватерлінія, як вона називається, от сюди. Тобто потім приїжджають такі в великих штанах дядьки, ныряють тут, прочищають. Вони вже як тільки приймають визов, так і говорять, господи, опять этот шестой дом. Вони просто бояться вже наших визовів. Ну що ви визиваєте? Все негодне, труби негодні, водопровод негодний. Проте, попри всі незадоволення місцевих, нам так і не вдалося відшукати жодного мешканця, який би показав реальні звернення до відповідних інстанцій або мерії. Знаете, я здесь только 2 года. Вроде как обращаются, вроде как куда-то что-то отправляют. Ну, футболят просто и все. У міськраді відповіли, що жодної заяви від мешканців гуртожитку не надходило, тож і про проблеми до цього дня не знали. Окрім того, зауважили, що місця загального користування входять у площу квартир, тож про порядок люди мають турбуватися самі. А стосовно більш суттєвих проблем, як то несправні конструкції або проблемні труби у підвалі, слід повідомляти офіційно. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».
Всі борги із зарплати перед шахтарями мають бути погашені впродовж березня і квітня цього року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час всеукраїнської наради працівників вугільної галузі. Очільник держави зазначив, що нині невиплата гірникам перевищує 1 мільярд гривень. За словами Зеленського, в разі невиконання цього завдання, український уряд не отримує зарплатню за той період, за який залишиться заборгованість. Також президент доручив міністру енергетики провести фінансовий аудит вугільних підприємств і передати результати до правоохоронних органів. Дотації держави склали майже 75 мільярдів гривень. Питання не лише в тому, що за ці кошти можна було створити нові виробництва, нові робочі місця. Питання ще й в тому, що за ці 15 років борги держави перед підприємствами зросли до 28 мільярдів. Дивна формула, за якою держава вкладає гроші, а натомість отримує збитки. 60% дорослого населення України не читають літературу і не відвідують ані бібліотек, ані книжкових крамниць. Такі результати оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Чи згодні з такими висновками мешканці Харкова? Та чи читають вони книжки? Дізнавалась Руслана Богдан. Олена Чечньова – студентка філологічного факультету. Дівчина розповідає, поза навчальною програмою за минулий рік прочитала понад 170 книг. Я пользуюсь интернет-ресурсами, сайтами, приложениями, на которых есть платные, бесплатные версии. В принципе, это не составляет труда. Дослідження соціологів показали, що 60% українців не читають книги та не ходять до бібліотек через брак часу і грошей. На книжковому ринку у центрі Харкова є як нові літературні видання, так і антикваріат. Олександр Петрович продає книжки більше 20 років. Зізнається, останнім часом покупців поменшало. Найчастіше його клієнти – підлітки та студенти. Мене радує те, що зараз молодь почала читати класику. Притом класику і українську, і зарубіжну. От цей автор використовується хорошим способом. Переводные издания «Кінг». Продавчиня Наталя каже, що з дитинства не розлучалася з книгою, тож і працює в оточенні дитячих видань. Більш за все їй подобаються ілюстрації в сучасних книжках. Читати менше не стали. Появилась більше інтересна література за це время. Такой, що я думаю, як жаль, що мені вже стільки років, я не успію все це прочитати сама. Я стараюсь своїм внукам покупати книги тільки з дуже красивими ілюстраціями, щоб воспитувати хороший вкус. Якщо грошей на книги бракує, а читати в інтернеті не до вподоби, бажану літературу можна знайти в публічній бібліотеці, впевнена Олена Айдекіна. У книгосховищі вона працює 18 років. Розповідає, зараз бібліотека перетворилася на культурний центр. Тут проводяться заходи з вивчення іноземних мов та літературні конкурси. Звісно, менше читателів, скажімо так, середнього віку, да? Тобто у нас діти, молодь, там где-то вот 17, ну, учащаяся молодь, да? Вот. А те люди, которые работают, ну, они по субботам, воскресеньям приходят. Український уряд планує популяризувати читання у школах та дитсадках. Про це заявила заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк. Перша позиція. Ми хочемо спільно з МОНом запровадити у дитячих садках 15-хвилинні читання дітям україномовної літератури чи казок перед сном. І друга позиція, ми хочемо спільно з МОНом і з УІКом провести дослідження щодо цікавості подачі літератури, зокрема цього разу літератури, у середніх школах. Студентка Олена розповідає, що цінувати книгу ще у дитинстві її навчили батьки. Зараз дівчина завжди носить із собою улюблений твір Булгакова «Собаче серце». Как быть человеком, как оставаться человеком, несмотря на все пышные фразы, которые сейчас нам говорятся, мы все равно забываем оставаться элементарно просто воспитанным и культурным человеком. А эта книга мне об этом всегда напоминает. Руслана Богдан, Юрій Чорнобук та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Державна служба геології та надр України у квітні планує запустити електронний кабінет надрокористувачам. Про це заявив голова служби Роман Опімах.
Процес буде розділено на два етапи. На першому надрокористувачі зможуть онлайн внести зміни до спецдозволу, продовжити та розширити його. На другому етапі – подати звітність онлайн, відслідкувати статус документів та самостійно ініціювати проведення аукціону. За словами голови служби, електронний кабінет надрокористувача зменшить кількість відмов заявникам та мінімізує корупційні ризики. Переважна частина надрокористувачів, вона була незадоволена таким підходом і вимагала рівних правил гри. Той аналіз, який ми провели, свідчить про наступне. 65% заяв, які заходили в службу в 2019 році, отримували відмову. При цьому понад половина з них отримували відмову або були повернуті 2 та більше разів. У Харкові скасували виставу за участю російського актора Михайла Поліцеймака. Як вказано на сайті «Миротворець», чоловік у лютому 17-го та 15-го років виступав у Севастополі та Сімферополі. Активісти харківської громадської організації «Світанок» відправили до СБУ та Держприкордонслужби звернення про заборону акторові в'їзду до України. Михайло Поліцеймака мав виступити 3 березня у Палаці студентів Юракадемії у виставі «Останній поверх». 25 лютого – день народження режисера Леся Курбаса. Його називають реформатором, революціонером та людиною, яка вивела театр із так званого «шароварного» на новий європейський рівень. Чи живе пам'ять про видатного митця сьогодні, дізнавалася Аліка Піхтерева. Зараз подивимося, що у нас тут ще є. Тетяна Турка – акторка та берегиня великого архіву театру Шевченка. Для неї, як і для всього творчого колективу, сьогодні особливий день. 133 роки тому народився видатний режисер Березоля Лесь Курбас. Він реформатор театру. Артистка демонструє унікальні фото з вистав, які були поставлені митцем. Його називають феноменом української культури, реформатором, людиною, яка значно випереджала свій час. Понад 100 років тому, коли кіномистецтво тільки-но з'явилося, він вже поєднував його на сцені із театром. Там головний герой Джиммі Хіггінс, а його всі думки і те, що він думає, вони транслювалися на екран. Мені здається, що і зараз це дуже сучасно. У театрі розповідають, Курбас навчався у Відні та мріяв вивести український театр з побутового жанру на більш високий – європейський рівень. Ще у Києві створив колектив однодумців «Березіль». До Харкова, як до першої столиці, радянська влада тоді стягувала весь культурний осередок. Березольці також приїхали сюди. Саме у Харкові відбулося історичне знайомство Курбаса з драматургом Миколою Кулішем та художником Вадимом Мелером. Далі ця трійка створюватиме вистави, від яких критики розриватимуться від люті, а глядачі – від нерозуміння. На цій сцені Курбасу у творчому тандемі із драматургом Миколою Кулішем судилося створити 3 скандальні революційні вистави. «Народний Малахій» – історія про фанатика революції, який знаходить ідеальний комуністичний устрій у божевільні. «Мина Мазайло» – історія про мещанина, який забажав змінити своє українське прізвище на більш, як йому здавалося, милозвучне – російське. Та «Маклена Граса» – вистава, якій не судилося побачити сцену, бо у 1933 році Лесь Курбас був відсторонений від посади режисера. А далі – кілька місяців роботи у Москві, арешт, етапування. Актори театру Шевченка розповідають, що навіть у Соловках режисерові вдалося створити маленьку трупу. Дружба Курбаса та Куліша була визначною для них обох. Вони завжди дивилися в одному напрямку, навіть у списку на розстріл їхні прізвища стояли поруч. А до 20-ї річниці Жовтневої революції їх було вбито однією кулею на виліт. Сьогодні біля могили митця свіжі квіти та велика кількість людей. Це кілька поколінь театру Шевченка та студенти-першокурсники. Лесь Курбас – це театральні крила. Це крила актора і крила мистецтва. Хотілося, щоб всі мої одногрупники, ми і всі тут присутні, були пір'ячком, яке разом формувало ці всі великі крила. Акторка театру Шевченка та викладачка університету імені Котляревського Оксана Стеценко каже, кожного дня розповідає студентам про видатних українських митців, незалежно від учбової програми. Тоді вони привчаються правильно мислити, тоді вони привчаються правильно висловлювати свою думку. Тоді вони стають громадянами цієї країни, а не населенням. Одного такого дня я побачив Леся Курбаса під випадково зцілілою його улюбленою сріблястою тополею. Високий ставний, з блідим обличчям і сивим скуйовдженим чубом,
Він сам чимось був схожий на віковічне дерево, під яким стояв і яке сьогодні-завтра неминуче впаде під ударом сокири. Аліка Піхтерева, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». До Харкова приїхали сучасні лицарі. Про чемпіонати з історичного фехтування розповім після блоку новин економіки. Слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю. Дивитися блок новин економіки. Газ для українців рекордно подешевшав, а у Харкові готують майданчик для будівництва метро. І детальніше про це. Блакитне паливо для українців подешевшало майже до 4-річного мінімуму. Як повідомив «Нафтогаз», ціна 3950 гривень за 1000 кубометрів є найнижчою ціною для населення з квітня 16-го. Також ця вартість на 15% менше, ніж у січні, та майже на 40% нижче, ніж рік тому. Зазначається, що клієнти, які придбали газ раніше, можуть оплачувати поставки за лютневою ціною. Невикористаний залишок коштів буде повернуто на рахунки споживачів наприкінці опалювального сезону. В Україні створять спільні робочі групи для впровадження заходів із детінізації економіки. Про це повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко. До складу нових структур залучать представників силових відомств, влади та громадськості. Вони протидіятимуть незаконному гральному бізнесу, обігу деревини та підакцизних товарів. На даний час, за даними поліції, відкрито 460 проваджень з приводу ведення нелегального грального бізнесу. Зафіксовано більше 200 фактів незаконного обігу пального та 313 фактів продажу контрафактного алкоголю. Розпочато 59 кримінальних проваджень, 12 осіб оголошено про підозру, 11 яких в складі організованої злочинної групи. Вилучено з обігу 296 тонн різного виду алкогольної продукції, 10 одиниць обладнання та виробництво фальсифікатів. Навіть на даний час проводимо протидіяльні мероприятия на цілих лініях виробництва алкогольної продукції, які також мають ознаки підробок. У Харкові готують майданчик для будівництва метро «Бік Одеської». Фахівці зносять об'єкти на ділянці від перехрестя вулиці Державінської з проспектом Гагаріна, де буде 7 виходів зі станції. Як повідомив мер Геннадій Кернес, територію для початку тунельних робіт влаштовують коштом міського бюджету. Майже всі з 90 будинків, магазинів та АЗС вже викуплені. Нагадаю, що будівництво станцій Державінська і Одеська електродепо та закупівлі вагонів здійснюватимуть за рахунок кредиту від двох європейських банків. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість вафель на товарі ви можете заощадити майже 2 гривні. На сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар 24 гривні 50 копійок, євро 26,51 та швейцарський франк 25 гривень 1 копійка. І на цьому я завершую. Випуск продовжить Вікторія Торіаника. Я вам бажаю гарного настрою та вдалих справ. До зустрічі! Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У Харкові відкрили громадську приймальню «Право знати». Волонтери організації допомагатимуть укладати нові договори з Харківводоканалом. Також до приймальні надійшли запити постраждалих від рейдерських захоплень та людей, які мають проблеми із документами після ДТП. Що радять фахівці робити у таких ситуаціях, розповімо далі. Громадська приймальня «Право знати». У Харкові розпочала працювати платформа, головним напрямком якої став громадський контроль за роботою комунальних підприємств міста. Волонтери організації, зокрема, допомагатимуть людям укладати нові договори з Харківводоканалом. Ми запустили механізм защити, ми призиваємо харківчан прийти к нам в офіс, зареєструватися, отримати цей протокол розногласия. От нас. І ми в дальнейшем будемо супроводжувати юридично всі нюанси. Харків'янка Алла Терещенко звернулася до приймальні з питанням щодо перерахунків за опалення. Жінка каже, із проблемою зіштовхнулися і всі її сусіди.
На наш дом насчитывается тепловыми сетями, теплопотери, дополнение к нашим счетам, к нашим счетчикам, которые у нас стоят. Неправомерно, мы так считаем. Мы должны поставить вопрос так, чтобы эти начисления, которые были сверх нормы, сверхположенного, людям сделали как минимум перерасчет, деньги должны быть возвращены в любом случае, а сама процедура начисления излишніх сум должна быть, конечно же, устранена. Приймальня працюватиме за попереднім записом по буднях з 9 ранку до 4 години вечора по вулиці Академіка Павлова, 120. Анна Олегова, медіагрупа «Об'єктив». «Мама Мія» – відомий мюзикл, заснований на піснях шведського гурту «Абба», презентували у Харкові. До того ж, у відносно новому для міста форматі – мюзик-холу. Артисти співали і танцювали просто перед столиками і періодично залучали до дії глядачів. Що відбувалося на грецькому острові, де в однієї нареченої знайшлися відразу три батька, розповість Олена Нагорна. Молода гречанка Софі збирається заміж і хоче, щоб під вінець її вів батько. Проблема у тому, що хто він, не знає навіть її мати. Жінка одночасно зустрічалась з трьома чоловіками, тож Софі запрошує на весілля усіх. Вона хитрюга. В 20 років прочесть мамин дневник, извините мене. І позвати всіх отців, мамі не сказав об цьому. Це такий поступок. Мюзикл «Мама Мія» побачив світ близько 20 років тому, а у 2008-му на екрани вийшов одноіменний фільм за скороносною Меріл Стріп. Наразі історія, заспівана хітами легендарного гурту «Абба», дісталась Харкова. Пісні «Абу любим», да? Почти були в музеї «Абби», так що в Швеції. Нам дуже цікаво. «Абба» – це наша молодість. Мамі, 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 мамі. У трупі арт-продакшн «Альбір» близько 10 артистів, яких глядачі бачать у головних ролях. Така чуть збурна солянка вийшлася. Многі півці, хто працює в театрах, тому якось так по чуть-чуть зібралися. Учасниця нацвідбору на Євробачення Альона Левашова з «Альбір» вже працювала. Зіграла маму Мортон у Чикаго. Дуже крутий мюзикл «Мама Мія», він дуже такий праздничний, волшебний, позитивний. Я прийшла сюди за вдохновенням і за підтримкою моїх друзів. Особливість нового мюзиклу в інтерактивності. А також у живій музиці. Ми робимо нічні репетиції і до 2 годин ночі, і наоборот, утренні ще до відкриття. Графік дуже складний, але хлопці справляються, і вони великі молодці, щоб стати краще, стати ще професіональніше і щоб ще більше радувати зрителів. Нет, нет, нет. Там по фильму просто все, в общем, рассказали. Нет, на самом деле, да, это Сэм. А хотя вообще не знаю, может, и я. Это нельзя точно сказать. «Мама Мія» – ювілейний 30-й мюзикл арт-продакшн «Альтбір» і перший у форматі кабаре. Знаєте, вам судити, що круче – большая сцена или кабаре? Мені близько і то, і друге. Здесь актери ближе к нам. У березні поціновувачі мюзиклів зможуть відвідати 2 шоу від команди. 16-го у Палаці студентів юридичного університету покажуть «У джазі тільки дівчата», а 30-го у ресторані на Сумському ринку прем'єру «Бурлеску». Олена Нагорна, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Скрегіт мечів і дзенькіт рапір. У Харкові пройшов чемпіонат із історичного фехтування. У поєдинках зійшлися близько сотні лицарів в різнокольорових обладунках із різних областей України. На ристалищі побувала наша Олена Верекомська. Олександр Василинич – учасник чемпіонату України з історичного фехтування.
35-річний чоловік – призер минулорічної битви націй, яка проходила в Сербії. Розповідає, зараз він одягнений як лицар у 15-му сторіччі. Обладунки важать 30 кілограмів. Ну, якщо цей бой короткий, то його провести нормально, по складності допустимо. Когда такой бой идет минуты три, то уже тяжелее. Ще один учасник Руслан Онисенко пояснює, як саме проходить чемпіонат із історичного фехтування. Це військово-історичний турнір, де основний акцент на те, що хлопці, одягаючи обладунки, тут дуже багато нюансів по самим обладункам, але одягають обладунок, які витримують удари, які необхідні при даному турнірі, і виходять на турнір. Тобто це на поле називається на ресталище, де проводять двобої. Чоловік виступає в обладунках учасника Грунвальдської битви, яка сталася 1410 році. Цей одяг називається гамбізон. Його називають піддоспішник. Тобто він одягається під обладунок для того, щоб трошки змягчити удари, які приходяться по обладунку. Потім чоловік одягає інші частини історичного костюму. Цей обладунок називається бригант. Він состоїть із матерії, яка ззовні, і закльопками змонтовані металеві пластини, які покривають повністю весь корпус. Тобто захищено все. Руслан пояснює, обладунком обов'язково прикривають ноги, руки, а на голову вдягають шолом. Крім чоловіків, на чемпіонаті з історичного фехтування багато жінок. Харків'янка Наталя Рябчун віддає перевагу рапірі. Від спортивного? Ну, від спортивного взагалі там багато різниці, там можливість захищатись другою рукою. Тут не доріжка, тут ресталище, можна рухатись в діагональ, можна рухатись в колову, плюс клинок тут важчий. Загалом у поєдинках зійшлися близько сотні сучасних лицарів з різних областей України. Олена Верховська та Юрій Чернобук. Медіагрупа «Об'єктив». 1 березня в Харкові відбудуться ігри героїв. Поранені воїни АТО та ООС братимуть участь у турнірі з кросфіту. Цьогоріч змагатиметься рекордна кількість спортсменів – близько 30. Вони продемонструють навички у двох категоріях – початківці та ті, хто вже не вперше бере участь у заході. Як зазначають організатори, головна мета змагань – психологічна та фізкультурно-спортивна реабілітація воїнів, які втратили свої кінцівки під час війни на сході України. Розпочнуться ігри героїв о 11:30 за адресою вулиця Клочківська, 173. Ці хлопці, які зараз займаються, лікуються у нас в інституті протезування, хлопці, які проходять реабілітацію і приїхали у нас в наш харківський шпиталь. І будуть декілька хлопців, які проходять службу у Збройних силах України. І вони, ну, дехто зараз на фронті, ми очікуємо їх приїзду. У Римі відбулась першість із греплінгу. Це вид бойового мистецтва. Окрім нагород, у деяких вагових категоріях розігрувались ліцензії на Всесвітні ігри єдиноборств, що мають відбутися наступного року у столиці Казахстану. Одна з перепусток у харківської Борчині. Греплінг – це вид бойового мистецтва на перетині спортивної боротьби та дзюдо, в якому дозволені больові прийоми. Змагання проводяться у двох розділах – у спеціальному кімоно, яке називається «гі», та без нього – у тісному борцівському одязі. Розділ «гі» – більш в'язкий, більш статичний і більш такий тягучий. Наличие предмета, за який можна уцепитися, а у нас можна брати і куртку, і отвороти, і штани, і підвороти штанів. Тобто в будь-якому місці ми маємо право хватати суперника. В обох розділах категорії до 64 кілограмів перемогла харків'янка Катерина Шакалова. Вага була відбірною на Всесвітні ігри єдиноборств. Обидві фінальні сутички завершилися внічію на користь Шакалової. У греплінгу не працює правило останнього балу, як у спортивній боротьбі. Є тільки різниця у якості прийомів. В случае ничей бал у нас насчитывается по преимущественному баллу, ну, то есть качество балла. Я заработала 4 балла тэкдауном, то есть он оценивается как 2 балла. Вот. А у моей соперницы были баллы по одному. Ну и поэтому я выиграла.
Іншу харків'янку Олену Герман судді при жеребкуванні помилково поставили в іншу категорію. Її вага була обмеженою, а в суперниць – ні. Проте спортсменка з тренером вирішили змагатися. Герман перемогла росіянку і польку, лише у фіналі поступилась французькій борчині. Травмировала спину я на первой же схватке, потому что вес был большой. Из-за адреналина почти этого всего не чувствовала. К финалу пришла так уверенно достаточно. Вот. Но в связи с техникой я немножко неправильно продумала свой гейм-план и уступила по баллам небольшим отрывом первое место. Данило Ілінський посів третє місце в розділі «Гі», мінімально поступившись семиразовому чемпіону світу. Збірна команда України на чемпіонаті Європи також стала третьою. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив». Цьогоріч харків'янам підготовка до масляної обійдеться дешевше за рахунок зниження цін на курячі яйця. Урочисті святкування розпочнуться 28 лютого на Майдані Свободи і триватимуть до 1 березня. Про традиції свята та про рецепти корисних млинців розповість наш Олександр Шимаєв. Ну да, это блины, да, на этой неделе. Ну, в принципе, наверное, зависит от настроения и от того, кто, может, на работе там соберемся. Ну, то есть специально еще пока нет. Після хрещення Київської Русі Володимиром Великим у слов'янській культурі все одно залишилася традиція відзначати язичницькі свята. Серед них Івана Купала, Коляда та Масляна, якою наші пращури проводжали зиму та зустрічали весну. Етнолог Михайло Красиков розповідає, святкування Масляної на Слобожанщині відрізнялося від інших регіонів. Протягом тижня наші пращури відмовлялися від м'яса і борщу та замінювали їх молочними продуктами – яйцями та рибою. Невід'ємною стравою святкового столу були вареники, а згодом – млинці. Адже у слов'янській культурі млинець – це символ сонця. Михайло додає, також на Масляну проводили жартівливі обряди віщування. При приготуванні вареників начиняли їх сіллю – попелом або клали усередину копійчину. Остання символізувала багатство. Сіль – життя увесь рік буде солоним, а попел – до нещастя. Також на Слобожанщині славилися виготовленням колодок. Що могло слугувати колодкою? Ну, от, наприклад, звичайний чурбачок. Ось такий. Оце переважно в'язали хлопцям такі чурбачки і вішали їх по-різному. Могли повісити до... на шию, отакий, да. Могли прив'язати до руки, ну, переважно лівої. Ще він міг так висіти, що, ну, нагадував чоловічий атрибут. Це, знову ж таки, був такий натяк, що згадай, що ти чоловік, да, і врешті-решт виконує свої обов'язки. Аби приготувати млинці, за класичним рецептом необхідно молоко, курячі яйця, борошно та масло, сіль і цукор. А от довічною проблемою господинь залишається неоднорідність тіста, зазначає шеф-кухар Сергій Мамаджаян. Смотрите, мой самый главный секрет, чтобы не было комочков, это тщательно взбить, получается, вначале яйца, и потом, когда уже все взбили, там сахар, соль, масло добавили, потом муку насыпаете. Ну, вот многие делают, наливают молоко, и после молока муку. А я вот наоборот, вначале муку насыпаю, а потом постепенно молоко добавляю, ну и, естественно, через сито. Молоко на ринку у Харкові коштує від 20 гривень за літр, сметана – 90. Продавці зазначають, борошно обійдеться у 12 гривень за кілограм, цукор – 14. А от курячі яйця можна купити від 10 гривень за десяток. Яйцо він подешевіло на 3-4 гривночки. Яйцо завжди свіженьке, хорошеньке, масляниця, яйцо беруть. Старики приходять, звісно, немножко дешевле, молодіж, як самі знаєте, подорожі, покрупніше. Кожен рік я в п'ятницю роблю, ну, його по-разному називають там, або як, ну, я називаю муравійник. Це коли гриби, м'ясо, сир, соус, це все потім запікається в духовці, я думаю, що це перекладається, от це такий от на останній, ну, на... останній день масляниць, таке вже жирне, як кажуть, перед постом, щоб вже наїлися, так наїлися. Фахівці кулінарних справ зазначають, млинці можна їсти не лише на масляну, а й просто подавати до сніданку чи обіду. Блини бувають різних видів, і солені, і сладкі. І, в общем, я предпочитаю дуже блини. Особливо полезні предпочитаю блини, як в нашому примірі з морковкою. От блини з морковкою – це те, що треба. Завтрак, обід і взагалі для полезного питання.
Цьогоріч святкувати Масляну у Харкові почнуть на Майдані Свободи з 28 лютого. Опудало Марени спалять ввечері 1 березня. Також гуляння вихідними проходитимуть у парку Горького. Олександр Шимаєв, Дмитро Герасимов та Євгеній Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди свіжа інформація. Гарного вечора і на все добре!